Доброго дня. З вами Юрій Костенко і Євген Мурашко. Білорус, людина, яка з 89-го року займається громадсько-політичною діяльністю, яка йде на своєму твердому шляху і нікуди не звертає. Тимчасово з 2000 року він перебуває в Німеччині, оскільки при батьку Лукашенку на йому зробили дві кримінальні справи. І він все-таки воліє вернутися додому, от, вернутися в рідний Гомель. І чекає, поки ж, ну, скажімо так, Лукашенко піде. От. Ні, не чекає. Поправлю, я не чекаю, я роблю все можливе для того, щоб вернутися вольною в Білорусь. Так. Да. Тобто людина активна і продовжує, скажімо так, якось перемогти цю тиранію Лукашенка. Так, і у нас буде сьогодні перше питання. Як ми знаємо, що буквально вчора, 22 лютого, пан Лукашенко їздив в Сочі до пана Путіна. Пане Євген, скажіть, будь ласка, що ви думаєте, навіщо пан Лукашенко їздив до Путіна? І які з цього наслідки для його? Ну, це чергове напускання туману з боку громадянина Лукашенка. Тобто засвідчить свою лояльність, що я добрий хлопець. Його раніше в Росії називали сукин син, але це наш сукин син. Таким чином, у нього в Росії таке було прозвище. Тому він черговий візит до господаря, сказати, я добрий, ось, мене не треба бити, мене не треба скидати, я ще вам, типу того, що можу пригодитися. Такий був сенс, бо по останнім зв'язкам 6 часов вони не розмовляли ні о чому. Конкретики, теми, які затравились, у сетіві нігде немає, ніхто. Зустріча була за зачиненими дверами, журналісти не присутнічали, тому тяжко сказати конкретно, тобто, що там обмірковувалось. Ну, коли говорять по виніку, то я нічого не привез. Його нічого з Росії не привез. Ось. Тому, що нам чекати, це було цікаво, звісно, подумати, які заходи буде робити Путін. Ну, скажімо так, чергова елегантна перемога, як скажемо, в Криму, так, или той же Донбас, Путіну не потрібно, тому що і він достатково себе тили забезпечує. І він вже обнулив свій президентський термін. І він себе, коли зійде з керування країни, і він себе і будучиню забезпечує недотикальність. Тобто з цього боку йому вже боятися за свій льос не приходиться. Тому залишається зацікавленість інших сил у Росії, інших. Що це? Или «Газпром», или ФСБ, хотя и те, и другие затекавлены. И вот эти ситуации, вот эти забурения, штучно зроблены в Беларуси, мы уже обмерковали минулым разом, и они не дали плену. То есть мы бачим, что протесты затихли, остались кропковые флешмобы, люди ходят, это им, я как-то сказал в прошлый раз, типа шпацира ходят, раницы бегают с десяток человек со стегами вечером, но это только что на користь здоровью, и больше ничего. Ясно. То есть они уже никакого впливу на... Не-не-не, уже АМАП у нас отпочивает, всех, кого треба было, всех уже идентифицировали. Судять уже тих, які затримали, ось зараз йдуть суди і великі терміни по 2, по 5 років за минуле, так скажемо, що відбувалося на протягу цього періоду. Ось. Нових, як би, поки нема. Ось. Тому видовочно, що протести плену не дали, вернее, плен какой. І коли смотреть, що ставилося за мету. Як я казав минулим разом, за мету ставилася
дві задачі. Ніяким чином все ж напалохати Лукашенко, щоб його примусити до інтеграції. Угу. Не отрималося. Угу. Тому що він, як ми кажемо, задавив протест. Навіть Тихановська сказала, що вулицю ми проіграли. Літерально позавчора це вона сама і сказала. Вулицю ми проіграли. Що буде далі? Далі йде, вже сьогодні читаю, є така Радіна, це Хартія 97, як ми обмірковували. Читаю сьогодні, вона значить, закликає білоруську діаспору, от і мене в тому ліку, я типу того, що теж в діаспорі лічуся, за таких заходів пікетувати амбасади білоруські, потім державні установи тих країн, де ми знаходимося, от, з одним потребуванням, узмацнити санкції, ось, бить не то, що Тихановська. Тобто протест переноситься трошки в іншу площину. Так, так. У Білорусі не отримали, значить, що переноситься за межу. А, значить, там, де це можна зробити. Так, да. Ще буде питання такого характеру. Світлана Тихановська буде сьогодні вечором на ефірі у Дмитра Гордона. Буде там щось розказувати. Те, що розказувати, ми тоді пізніше узнаємо. Як ви думаєте, навіщо вона до нього їде? От, і що вона хоче цим донести? Ну що тут? Ну як тут? Ну піар, натуральний піар, тому що це все безвинково. Його риторику ми відомо. Читаю от її. От вона пропонувала 23 лютого праздного свята. Какое свято? Ми ж ведаємо, що це таке. Свято настоящих мужчин. Це наше свято, наша боротьба і все таке. Тобто, це слова блуді. Таке от вона іменно, вона нічого нового не каже. Вона, наприклад, сказала, що от уже в цьому році ми, значить, всіх політзневолених освободим. Вона повернулася до теми мужа, і мій муж вийде, і вся країна буде святкувати визволення політв'язнів. Тобто, спочатку ми цих в'язнів посадили, а тепер, потім, коли ми їх визволимо, тоді ми будемо святкувати. Тобто, це якийсь єзуїтський підхід спочатку. Репресії зробили, допомогли репресіям, а потім будемо їх визволяти. Тобто, сам написав, називається, сам на пам'ять вивчив, є такий вираз, так і тут. Тому від Гордона, наверно, від цього інтерв'ю я нічого не чекаю, але вона вже все висказала, що могла. Вже видовожно буде. Обыкновенне, як я називаю, ля-ля та поля. Не більше за то. А у заміжної, як я казав, ми прервалися, да? Что Радіна закликає узмачнити санкції, то есть йде протяг, как положить білоруську економіку. Ага, а якого боку збирається? Ну, Євросоюз наклав санкції чи Росія? Так, да, що вони сказали, от эти ви там на 40 чоловік наклали санкції. Это ж мало, треба бити по ведучим предприятиям. Білорусі – це завод тракторних тягачей, де шасі для ракет робить, це істотне підприємство серйозне. Це Білорусь калій, Гродно азот, це два нефтеперерабатуючих, Новополоцьке і Мазирське нефтеперерабатуючі. Да, той же МАЗ положить, довести до банкротства. І тут опять же два виники може бути. Перше, що ми казали, що фізично знищили протест. А другий момент, коли робочий не буде чого платити заробіток, то вони вже не будуть не здольні ніякі протести, тому що у них виникає особиста проблема. Де взяти на ковало хліба? Я веду це по себе. Коли мене в 95-м звольнили і нигде не брали, тому що я в місті був відомий.
прихожу, знаю, я слесар, основная профессия. Вовремя у меня их много, этих профессий, бо меня всюду выкидали за мой характер, за все такое. Прихожу с накерунком центра занятости, это биржа труда. Они вроде готовы взять, как только прозвище молчу, ой, выбачайте, мы вас не можем принять. То есть мне волчий квиток выписали. Так и тут. Коли рабочему не чего будет жрать, ему уже не до протестов. То есть это как бы вторая серия. Первая физично, уголовный переслед, катование и прочее, прочее, прочее. Так? И второе, вот это вот через экономические чинники. Протесты вообще задавить. Вот. И с этого же процента, когда спляжет вот эти всю экономику нашу, тут приедут Исмаиловы разные, Каримовы, Абрамовичи, Потанины. И все здесь это спокойненько купить. Выкинуть половину людей, выкинуть остатки. Поднимут заработок и будут працевать, но контрольный пакет будет у их. То есть не надо на зеленых человечков не потребно. Будет спецоперация российского капитала по дешевому скупивле белорусских активов, так? Конечно, это же крови не треба тут. Зеленых человечков не надо. Вагнера сюда не треба. Все зробят... Абрамовича зробить. Ну да. А у кого контрольные пакеты, те и будут кировать. Вот такой примерно мета ставится сегодня. Это досить такий глибокий. Скажіть, будь ласка, а в принципі Білорусь згодна йти в євроінтеграцію, от, і чого вона може очікувати від ЄС? Эта тема в громадстве не обмерковывается. Почему? Потому что это в 2010 году еще была тема, что Беларусь в Европу, были лозунги. Сейчас иншая справа, иншие лозунги, как мы кажем, вот выборы, выборы. То есть, как я сказал, громадству фальшивую идею в мозги вклали, только выборы, а там выберем своего. А кто такой свой? Они не кажут, кто это такие свой, но мы ведем, кого штурхают, эти самые же бабарейки, эти там, латушки. Вот. Тому мой погляд, Беларуси не потребно никуда интегрироваться. Почему? Мы самодостатковая краина. У нас великий творческий потенциал. Мы не чукчи, пусть они не скардятся, потому что умовы життя их не предполагало развитие какого-то интеллекта. Олени, тундра, сани, транзистор этот, скажем, и чум новый, может, подогревом, финские домики. Ну, пусть я говорю, они не кривдятся, я не хочу их покривдить, просто у них умовы такие, а у нас такие. Наши айтишники на расхват. Польша змагається за їх, Україна охотно бере, прибалти беруть. Тобто у нас є творчий потенціал, це наш іменно золотий запас. Тому інтеграція, що таке інтеграція? Я, наприклад, вивчав цю програму Сходнього партнерства. Я копав досить глибоко і бачу, що Сходнє партнерство – це якраз как называли они, предбанник, что не обовязково уступать у Еврозвяз, потому что до этой плецовки, вот, у сходнего партнерства плецовки хапая для сотрудниц, для сопрацовниц, экономической, любых-любых. И в этом связи, если я памятаю, это была идея Сикорского, польский премьер, это он инициировал в 2008 году. И шведы цікавость потеряли, вот. Осталась одна Польша. Польша ставила за мета быть региональным лидером в Сходней Европе. Она и сегодня до этого мкнется. Именно Польша. Там стринка отрастает за рубеж. И мы имеем отказ, почему Польша сегодня активно и охотно берет наших белорусов до себе. Планы сходних кресел
вона з повістки мене так само не займається. Ну, я так розумію, що в них із 1795 року стоїть питання Речі Посполитої, після того, як третій раз поділили. Так, так, у них свої інтереси, у нас свої. Тому у нас транзит, скажімо, транзит з повночі на юг, з сходу на захід, ми транзитна країна. За счет податків, пожалуйста, це гроші. Забрати назад Белтрансгаз, який з дуру Лукашенко продав. Заберемо це. Далі, є ідея обновлення Балто-Чорноморського альянсу. Це країни Прибалтики, Білорусь, Україна, Грузія, Молдова. Молдова. Якщо ми здолеємо зробити цей альянс, це буде і політичний союз, це буде і економічний, це повинен стати військовим. Тобто ми, військовий коли заключаємо цей альянс на рівні держав, то ми зробимо, типу, не гірше, ніж НАТО. Одна Україна тільки зі своїм потенціалом, що коштує. Вона ж показала свою моц, іменно свій патріотизм. Вот. І нам треба от це от все зав'язати в один щит. Європа повинна розуміти, що це щит, заслон. Щит в ні в коєму разі не пустити, хто б до влади не прийшов в Росії, ми не допустимо, як говорив танки на Захід, ми не пустимо. І як він каже, що і натовські танки ми на Схід не пустимо. Косми ляжемо, але от такий от так, погляд. Ага. Тому інтеграцію я лічу, нам вона не обов'язкова. Гандлювати, калі ласка. Неужели, не будучи сябрем Єврозв'язу, що нам перешкоджає гандлювати? Да нічого. Ну, та нічого. Вироби товар, зроби його ліпше, ніж яких, гандлюй. Я про євроінтеграцію скажу єдине, що там йде, скажімо так, цілий кодекс з юридичної точки зору. Ось, і там законодавство приводиться до вимог Євросоюзу. Тобто, що це таке відбувається? Ну, от, скажімо так, у нас техогляд машин Янукович відмінив, по їхньому Євросоюзі це все має бути. От. Тоді, такі нюанси, що це, що у нас іде. Захист прав, ну, національних меншин, це, м'яко кажу, захист прав сексуальних меншин. Ось, що там іще в них? Ну, тобто, вони більш так йдуть демократично, те все, але, скажімо так, є свої нюанси. Ми то йдемо цю євроінтеграцію, але ну, років з 15-го, вроді, там Порошенко підписав. Ну, от років 6 і потихеньку щось входимо, але поки що повністю не зайшли. І я, скажімо так, міркую, що ну, і чи доцільно цим займатися і Білорусі, хоча з іншого боку та ж сама Польща і Прибалтика, вона є в Євросоюзі. От. І, ну, скажімо так, показники їхні економічні значно краще, ніж тієї ж самої України і Білорусі. Ну, принаймні, у Литви це точно краще. Ні, от в цьому плані, що от ці коштовності – це ліберальний, ліберастичний підхід. Я скажу, це забойне виказування Нетаньяху, прем'єру Ізраїлю. І він сказав однозначно – Ізраїль для євреїв. І кропка. Я от 20 років живу в Німеччині, і тут не кажуть, що Німеччина для німців, але тут все зроблено для німців. Тобто питання нацменшин – це фальшиве таке. Це тому що от я тут взагалі ніхто, правильно? По ідеї я політутікач. Тут живуть з 56-го року, після війни, десь вже 5-6 мільйонів турок. Так? От у мене сусід Ібрагім турок на одній плицівці. І вони тут права не качають, що дайте нам мечеті, дайте нам то. І вони вивчили німецьку мову, і вони працюють, і вони оплачують податки,
і живуть щасливо, ніхто тут не кричить нічого. Тобто, коли ми говоримо, що господаром кожної країни, Україна, Прибалтика, Білорусь, господаром повинна бути титульна нація. У нас білорусі, ми, значить, білоруси, ви Україна, ви господарами повинні бути українці. Всі от ці, скажемо, вже за краном Медведчуки, усі ті, які рускомовні і корні їх у Росії, вони не повинні займати ніякі керуючі посади, ніякі. От тільки національні кадри. Це умова. Но это не фашизм, это не нацизм, это национальная безпека. Вот мы же маем... Закон спереження, по сути. Так? Так, мова – это оберег любой нации, мова. О, мова. Хотілося підійти до мови. От за часів Лукашенка, скільки він там, 26 років, яка ситуація в Білорусі стала з мовою? Бо ходять такі чутки, що все менше і менше білорусів спілкуються білоруською, більше переходять на російську мову. Ось, і вона фактично існує тільки в Західній Білорусі, в Східній вона вже, хіба що десь у селах якісь більш поважні люди нею розмовляють. Так, у нас, допустим, існують городи, де по одному класу садиків, садков я не мав білоруськомовних. Школа в чистом вигляді немає, є класи тільки. Ось. Навчальних вищих установ немає, вузи, вони у нас нету білоруськомовно. Це вже геноцид, це знищення нації, це однозначно. Тому заклопоченість є у нас з цим питанням. Но треба ще зрозуміти, чому так відбувається. У вас аналогічно було. Зараз трошки поліпшається. Аналогічно. Білорусь, Молдова. Откуда взялись ці русські? Історія така. Я вже довго прожив, тому ведаю вже, як з тих часів я живу. Коли при Хрущові в 60-х годах було скорочення війська, Советского Союза на 1 200 000. Так? И все вот эти, скажем, ну, шаровые войсковцы поехали, а офицерам было дано право выбору места для жихарства. И они не поехали в свою, ну-ка, Таракань, Вологду или еще куда. Привабно было, что они где осели? В Прибалтике, в Белоруссии, Украине и Молдове. Вот откуда сегодня вот это наши все беды, что все русские, мне белорусы говорят, размовляя на нормальном языке, я белорусь, для меня это нормально, а для него не нормально. Вот откуда ноги растут. Далее. 89-й год. Варшавский договор распался домово. Знову войсковцы не поехали, они знову тут. Оттуда и тримовается, что это вот пятая колонна, она існує и у вас, и у нас. Прибалты, правда, молодцы. Они неким чином сдолили, притиснули. Хотя и там еще шастают. И тут треба нагадать, буквально на тем тыдне Путин сказал, что мы Донбасс не оставим. Мы будем защищать интересы русскоязычных. То есть вот вам калиласка. Керівник держави чітко ясно сказав, що Донбас я нині оставлять. Це конкретно. От чому проблема у нас мовою. От. Ні, ну далі... наскільки я знаю, що ще в Радянському Союзі була система направлення на роботу. Ось, коли 3 роки заставляли відпрацьовувати. От, і дуже багатьох із Росії присилали, точно я знаю, до нас в Україну, ну, це точно, це Сімферополь, Севастополь, ось, Львів. Я вам скажу більше того, тут у Львові, там 10% російськомовних ще й досі. От. І це все ті спеціалісти, які були послані 60-ті, 70-ті, 80-ті роки. Ось, вони там, ну, там, чи Нижегородська область, от, там, чи якась Вязьма, чи ще щось. І вони там лишилися собі, сидять, хоча... Вже пройшло років 30, вони якби лишаються, розмовляють собі російською мовою.
і, скажімо так, створюють осередок і намагаються його поширити. В 2014 році у нас ще більша проблема. У нас же ж скільки? Десь 1,5 мільйона переселенців із Сходу, після того, як почалася агресія. Із Сходу, із Крима. Воно все це рівномірно сіло якраз у більших містах. І от, ну, хорошо, добре, там у Києв вони поїхали, то все таке. А от поїхали ще в Львів, поїхали Луцьк, Івано-Франківськ, Тернопіль. І вони почали створювати свої осередки. О. І там частіше почала чутися російська мова. Ну, от. А ну, у вас, якщо навіть вищі учбові заклади не ведуться на білоруській мові, то тут тільки питання часу, коли хтось буде... Так з одного боку, їх теж можна зрозуміти. Я не русський, по духу, по корням, по ДНК, я не русський. І хто потрібно зрозуміти? Ну, вибачайте, якщо я білорус, значить, я господар у особистій хаті. Я господар. Я їх називаю, ви гості, ви приїхали к нам і живете. Ми вам дали можливість жити. Працювати, розмножатися, як скажемо, живіть. Ну, поважайте господарів цієї хати, в яку вас пустили. Поважайте. Це ведення мови, історії, культури. Ну, ми від вас нічого більше не потребуємо. Поважайте. Ну, коли ви прийшли в мою хату, починаєте права качати, так вибачайте. Скажіть, а як ви гадаєте, яким чином можна буде відродити білоруську мову? От тут йдуть спекуляції, і головне, ця тема так охотно обмірковувати в тому плані, як. Очень просто, закон. Вот говорять, надо повольно, по чуть-чуть, так это еще на 100 годов. Вибачайте, это для маневра делается, а для маневра, чтобы этого не сдарило. Ну, вот я приехал в Німеччину, так что я должен был тоже до немецкого уразу, вибачайте, я не хочу. Вот. А мне сказали так, хочешь працевать? Ведай нашу мову. Ну, так как я приехал в Німеччину, я ведав тільки Гітлер капут і Хендехох. Зараз я ведаю трохи більше, але я не поглибляюся німецькою мовою, мені не потрібно, тому що я ж не збираюся куди-то в керівництво лезть, де-то посаду займати, мені мова не потрібна. Вот. А на уровні бытового, де на пальцях, де підберу слова, не знаю, як це для них учити, але я з долею розтлумачить, що я хочу. Коли я володую, з чим ко мені звертаються, я теж. У нас іменно контакт є. А коли вже кепська ситуація, я беру перекладчика. Просто беру, і мені досконало все обійде. Тому для мене це не проблема. Я не збираюсь тут, як і остатні. Тому тільки закон. От ти чиновник. От тебя зависит там и предприемство, там, или установка державная. Будь любезен, выучи мову и займай эту посаду. Не ведаешь? Выбачай, пойди, он, как у немецчине, безмолвно ему посуд в ресторанах моют. Или настройку еще их берут на будовле, там непотребна мова. Бери побольше и тащи подалее. Это такая работа. И все. И заплатить. И, да. А зарплата тут, я извиняюсь. Чиновник тут имеет 3,5-4 тысячи в месяц. Рабочий працовный имеет до 5 тысяч в месяц. Вот кто працует на заводах БМВ, до кругом зародки здесь. Тому, коли мы кажем, вот в Украине у нас вот великий кошт ЖКХ, да, вся пенсія уходить. Так справа-то не в величині, це ЖКХ, а справа, що у нас мізерні гроші, в кармані нема грошей. Значить, дайте мені гроші, ми будемо платити любую ціну. Любий кошт за газ, квартплату. От у мене квартира. Я плачу 955 євро. У мене 89 квадратних метрів.
Но социал, я на пенсии сейчас, социал мне мою участку, нас здесь четверо, делят эту сумму, и каждому за квартиру выдатковывают, я оплачу. Моя рента 585, всего на вообще 585 евро за месяц. Сюда уходит с этого за свет, за энергию, за тепло, вода горячая, вот. Телефон, интернет, все это уже с моей, уже тут доплата в нем. Ну да, это уже как надлишковые блага. Да, так, поэтому не надо кричать, что высокие кошты, надо казать, что низкий заработок, низкие пенсии. Вот, вот это самая отправная кропка. Да, да, да. Так держава ж вымушена повышать, ей же треба как-то жить, чтобы вам же эту пенсию выплатить, тому она и повышает кошты. Как иначе? Вон, да. у немцев все едет 49% налогов, податки. Это ж полова того, что заработал. Ну, угу. Ну да, у нас кричать. 18%. Та і то половина в тіні. Ну і так. Добре. Що б ви хотіли на завершення сказати? Підсумовуючи нинішню нашу розмову. Кому? Ну, слухачам нашим. Ну, смотря яка аудиторія. І коли українців, так я скажу так, що бережіть свою країну, обороняйте її. Ось. А білоруси? А білорусам то же саме, щоб не вели не білоруси, щоб не слухали предисвітів, пристосованців, різним колаборантам і ведали, откуль ми родом. У нас історія велика княжство Литовське, у нас є велика спадщина. Мій дід, наприклад, Денис Мурашко, він у 13-годовій війні, це 1654 по 1671 оборонявся ВКЛ від московського царя Олексія ще в ті роки. І він має звання полковника мав, шляхтич. І загинув він, обороняє город Ладижин, Україна, коли ведаєте. Ось. І він з 5000 козаків іменно Ладижинський цитадель обороняв, і коли кончилась їжа, вода, і вона сказала, чим тут з голоду пухнути, вони вийшли у поле і всі полегли. І от мені цікаво знайти б от цю історію, бо от ці літописи, які мені трапляли, вони дуже скудні. От як би мені от к архівам Ладижин, там повинна бути історія от ця от. Это я був 1671 рік, так? М? 1671 рік був, так? 71-й, тому що вже іменно тоді пошло как бы замирение, и тогда же у нее Польша, Украина, и уже как бы бои кончились, но тогда Османская империя навалилась на Украину. Да. Было на Поділля зашло. Да, да, вот тогда супроть Османской империи воевал мой пращур, тому у меня корни вон куда еще сигают. Тому я и кажу своим белорусам, своим чинникам, обновляйте свой шляхетный гонор и годность. Вот. Только на родной земле мы можем счастливы быть. А всякие вот эти набрить, какая наволочь, тихановские, бабарыки, цапкалы, латушки, это те, которые ведут нас, белорусов, именно в имперскую неволю. Вот это потребно ведать. Да. Я думаю, що після цього всі це зрозуміють. Так, всім дякую. З нами сьогодні на зв'язку був Євген Мурашко із Німеччини. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. Все, хай щастить. До нових зустрічей.